Буква І. Вже настала темна нічка, запалала ясно свічка, і у свічечці отій догорає буква І. Загадки. Надується, напижиться, почне лепетати, цікаво белькотати. Індик. Срібною каймою на гілках висить зимою. Іній. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Ніс. Сіренькі, квапливі, малесенькі, рухливі, летять в табунці, це горобці. Цього діда мусиш знати, він стоїть десь під стіною, кожен день твою кімнату підмітає бородою. Віник. Ігрова вправа. Знайди слово зі звуком І. Ліс. Комар. Ізюм. Відро. Рак. Ікра. Радіо. Буряк. Отже, сьогодні познайомилась з літерою І.